старший представляет! Марія, ти порушила правила. Нічого не порушувала. Та ти не можеш у мене м'яча відібрати, тому і сердишся. Ах так. Ну дивись, за злісне порушення правил гравець під номером 99 отримує жовту картку. Попередження. У разі повторного порушення гравець під номером 99 отримує гарну червону картку. І буде видалений з поля. Повторю, буде видалений з поля. Ах, так! За несправедливе присудження жовтої картки гравцеві номер 99, гравець під номером 13 отримає червону картку. Тобто видаляється з поля. Повторюю, видаляється з поля. Видаляється з поля! Ах, так! Ну тоді за хитрість і підступність, нападаючи на людей, Марія отримує синю картку. Сашко, ти з глузду з'їхав, немає в футболі ніяких синіх карток. Ну, раніше, може, й не було, а от тепер буде. І якщо ти, Марія, не припиниш порушувати правила, з'являться й інші картки. Там зелена, малинова. Ха, і фіолетову взяточку. Ах ти так! А як так? Да ось так! Як? Стоп, що трапилося? Вона порушила правила. Він придумав якусь синю картку. А вона видала мене з поля. Там був чистий пенальті. Він футбол не вміє грати, як з ним грати. Тоді я оголошую своє суддівське рішення. Владою даною мені наказую синю картку скасувати, тому що таких карток у футболі дійсно немає. Правила не порушувати. У класі грати у футбол забороняю, тому що для цього є майданчики та футбольні поля. Є заперечення? Ні. І це правильно, суддею. Ніхто не сперечається. По місцях. Починаємо урок. І тема нашого уроку сьогодні – футбол. Ура! Ви знаєте, що футбол – це найпопулярніша гра у світі. І це дуже старовинна гра. Ви згодні зі мною? Так. А чи знаєте ви, що останній чемпіонат світу подивилося майже половина населення планети? Так, а між іншим, останній чемпіонат відбувся у Бразилії, найбільш футбольній країні світу. І всі були переконані, що переможуть саме бразильці. Але в фіналі виграла Німеччина, яка перемогла Аргентину. Все одно Бразилія залишається найбільш титулованою командою у світі. Вона доводила свою світову першість аж 5 разів. А діючий чемпіон світу Німеччина ставала чемпіоном аж 4 рази. Між іншим, так само, як і Італія. Так, стоп. Я бачу, що ви дуже любите і багато знаєте про футбол. Але давайте все по порядку. І як завжди, починаємо з історії. З історії виникнення футболу. А придумали футбол англійці. І не випадково багато англійських слів стали міжнародними футбольними словами. І це є справжня футбольна мова, яку розуміють усі жителі планети. Отже, саме слово «футбол» походить з англійської мови і складається з двох частин. Фут – стопа і бол – м'яч. Але крім слова «футбол», є чимало англійських слів, які позначають назви гравців та футбольні правила. От, наприклад, візьмемо гравців. Воротар – голкіпер, захисник – бек, півзахисник – хаубек, а нападник – форвард. 11-метровий штрафний удар – пенальті. Положення поза грою. Офсайд. Суддя. Арбітр. Абсолютно правильно, мої дорогі. Я розумію, що вам не терпиться поділитися своїми знаннями, але все по порядку. Ви вважаєте, що англійці вигадали футбол. Але насправді багато фахівців вважають, що англійці просто зробили цю гру в м'яч популярною. Ну, загалом, гру подібну до футболу грали в стародавньому Китаї, стародавній Спарті та стародавньому Римі. А у 14 столітті італійці придумали гру кальчо і завезли її на Британські острови. І ось там гра прижилася, стала популярною і навіть найпопулярнішою у світі. Спочатку в неї грали тільки в коледжах, потім створили асоціацію футболу і вже в 1855 році був створений перший футбольний клуб «Шеффілд». А через 15 років
відбувся перший міжнародний матч Англія-Шотландія. А ось уже у 1930 році відбувся перший чемпіонат світу з футболу в Уругваї. І перемогла збірна Уругваю. Ага, і з тих пір світові першості проводяться один раз на 4 роки. Не проводилися вони лише у 1942 та 46 роках. І чому, як гадаєте? Тому що була Друга світова війна. Правильно, Марічко. А скажіть мені, будь ласка, з кількох таймів складається футбольний матч? Двох. А що оголошує суддя після першого тайму? Перерву. Ну що, щоб гравці перепочили, я оголошую перерву. Привіт, я Ян. А я Анна. Сьогодні ми гратимемо в футбол. У кожній команді є 10 гравців і один воротар. М'яч відбивають ногою. Якщо хтось зробив підніжку, це називається фол. Дриблінг – це коли ти перехитрив усіх гравців і знову забив гол. Дівчача команда нападає. Яке взуття найзручніше для гри у футбол? Ось це для мене. А це для мене. Попереду аж на 5 очок. Гол! Доброго дня усім, хто приєднався. Нагадаю, що ви на уроці у школі Мері Поппінс. Тема у нас сьогодні незвичайна. Ми говоримо про футбол. Мої гравці Сашко та Марічка підготували для нас багато цікавого. Спочатку кілька слів про рекорди. Найзнаменитішим футболістом світу вважається нападаючий збірної Бразилії Пеле. Він за свою футбольну кар'єру забив більше 1000 голів. І його називають королем футболу. А у нас є свій король футболу – Андрій Шевченко. Він заробив найвищу футбольну нагороду – золотий м'яч. Ну, досягнення у футболі бувають різні. Наприклад, найшвидший гол забив іспанський нападаючий Вітоло уже на 13-й секунді після початку. І ще й цілком отямитися ніхто не встиг, а м'яч уже у воротах. А ось вам ще одна цікавинка. Всі ви знаєте, яку пісню співають вболівальники на матчі? Оле, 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 оле. А вигадали цю кричалку іспанці. Спочатку вони її кричали під час кориди, а потім, коли танцювали фламенко, а потім вона вже перебралася на стадіони. Ще трохи про музику і футбол. Знаменитий співак Хуліо Іглесіас спочатку був воротарем і навіть грав за мадридський Реал. Але через автокатастрофу потрапив у лікарню і пролежав там аж 3 роки. Та за цей час він навчився грати на гітарі та став відомим виконавцем. Смішна історія трапилась в Бразилії.
Під час матчу вітер заніс на футбольне поле парашутистів. Один із парашутистів впав на воротаря. І в цей момент йому забили гол. І найсмішніше, що суддя цей гол зарахував. Сказав, що це втручання вищої сили. Уявляю, як веселилися і гравці, і вболівальники. А найгрубіший матч в історії футболу стався у Великобританії. Гравці так брутально грали, що суддя видалив з поля не лише всіх футболістів, а й суддю на лінії. Уявляю очі того судді. Ну, а найдовший в світі матч стався між двома ірландськими командами. Вони грали до перемоги, тож матч тривав, на хвилиночку, 65 годин. І одну хвилину. Так це ж майже 3 доби. Ну так. А ще один командний матч відбувся в Аргентині. Футболісти-холостяки грали з одруженими. Під час матчу призначили пенальті у ворота одружених. І на поле вибігли дружини. Побили суддю і призначили перемогу своїм чоловікам. Я дивлюся на всі ці історії, Мері Поппінс, і розумію, що футбол – це не тільки спортивна гра, а ще й театр, кінокомедія та інколи навіть цирк. Мабуть, за це футбол і люблять вболівальники. Можна дуже довго говорити про футбол. Але, на жаль, другий тайм нашої гри, тобто нашого уроку, закінчується. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і ми заохотили вас займатися спортом. Але ми з вами не зробили ще одну важливу річ. Яку? Ми не сходили до художнього музею. Правильно. Дивимось. Дорогі мої учні, дякую, що не забуваєте виконувати домашні завдання. Як завжди, виконали ви його на відмінно. Тема нашого уроку сьогодні була футбол, і ось вам нове завдання. Намалюйте, будь ласка, футболістів. А свої роботи надсилайте нам на адресу. Місто Київ, вулиця Мельникова, 42, телеканал UA1, програма «Школа Мері Поппінс». А ми з нетерпінням чекаємо на ваші малюнки. А на сьогодні наш учнівський футбольний матч закінчено. Па-па!